Підхоплюю ефір свіжими новинами від команд «Фактів», «ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Літня жінка загинула під завалами власної оселі. І ще одна постраждала внаслідок нічної російської атаки на Херсон. Загарбники вдарили по житловій багатоповерхівці у Дніпровському районі міста. Повідомила місцева влада. Тіло загиблої з-під руїн дістали рятувальники. Так іспугалась. І хотіла... вже почала, знаєш, суетитися, мешкатися в них. Получается коридорчик, а воронка, прилет был с другой стороны, с улицы рядом. Слышно, за этими дверями было, что дверей осталось. От бабушки понятно, что она на улицу даже не выбежала. Другу постраждалу жінку доправили до лікарні з гострою реакцією на стрес. Ще один чоловік дістав поранення унаслідок ворожого удару з безпілотника по кіндійці напередодні надвечір. У постраждалого вибухова травма та уламкове поранення ноги. Тому йому надали допомогу. Крім того, цієї ночі російська армія атакувала селище Приозерне. Стріляли з тимчасово окупованого лівобережжя. Ціллю росіян стали місцевий трансформатор та кабель. Унаслідок удару у селищі зникла електрика та водопостачання. Загалом минулої доби ворог обстріляв 15 населених пунктів Херсонщини, повідомляють в ОВА. А 15 хвилин тому кілька вибухів пролунало у Харкові. Ракетами був атакований інфраструктурний об'єкт. На місці влучання сильна пожежа. Інформація про постраждалих не надходила. Щодо руйнувань уточнюють. Повідомляє міський голова Ігор Терехов. Це вже другий обстріл міста за ранок. На світанку рашистські ракети поцілили у Немишлянський район. Удар припав до офісу швейцарського фонду протимінної діяльності. Російська ракета пошкодила його будівлю, знищено фасад і перекриття на кількох поверхах. Крім цього, унаслідок ракетного удару РФ пошкоджено 6 автомобілів організації, які використовували медики. Також внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний житловий будинок. Ще сьогодні, близько 5 ранку, росіяни обстріляли село Лісне Малоданилівської громади. Пошкоджено будівлі екопарку, поранено двох співробітників. Спалахнули стайні. Працівники екопарку оперативно евакуювали коней з палаючого приміщення, яке згодом загасили рятувальники. І троє людей поранені на Одещині. Уночі росіяни дронами масово атакували об'єкти цивільної та припортової інфраструктури Подунав'я. Через атаку у місті Ізмаїл пошкоджено житловий 5-поверховий будинок. Поранень різного ступеня зазнали троє людей. Двох з них доправили до лікарні. Ще одна постраждала отримала медичну допомогу на місці. Наслідок обстрілу зруйновано декілька будівель припортової інфраструктури. Пошкоджено три вантажівки. На місці також спалахнула пожежа, яку оперативно загасили співробітники ДСНС. І загалом ворог уночі запустив по півдню України 23 ворожі ударні безпілотники з окупованого Криму та російського Приморсько-Ахтарська. 17 з них наші захисники неба збили, більшість на Одещині. Крім того, від учора на різних напрямках Сили оборони нейтралізували 8 розвідувальних безпілотників росіян. Це 4 «Зала», 2 «Суперкам» і 2 «Орлана». Ще в повітряних силах повідомили, чим саме росіяни вдарили з Білгородщини вночі по Харківській області. Це були 2 ракети – балістична «Іскандер-М» та ракета, тип якої нині встановлюють. Троє загиблих і 6 поранених на Донеччині, повідомляють у поліції. Це наслідки вчорашніх російських атак по області. Найбільші втрати у Лимані. Загарбники вдарили туди авіабомбою «Іскандером». Загалом за минулу добу ворожа армія 8 разів відкривала вогонь по населених пунктах області. Під удар потрапили 4 райони, пошкоджено більш як 3 десятки приватних будинків, 2 багатоповерхівки, крамниця та 2 промислові будівлі. Як повідомляють в ОА, з лінії фронту напередодні евакуювали 360 людей, серед них 19 дітей. 72-річна бабуся, понад 6 сотень собак, кілька десят котів та одне теля. На Харківщині волонтери вивозять з фронтових та прикордонних населених пунктів покинутих тварин. Під час однієї з евакуацій вивезли літню жительку Вовчанська з 4 собаками. Кидати їх жінка не захотіла, так і живе разом з ними у притулку для тварин. Це приміщення закинутого корівника під містечком Зміїв на Харківщині.
Поранені, контужені, евакуйовані з деокупованих територій та зон бойових дій. Волонтер Роберт Сарксян вивозить собак та котів від початку вторгнення. Цих чистокровних російських гончих вивіз із Липців, передмістя Харкова, що його за травень-червень росіяни вщент знищили. От коли почали з останній раз відступлення, хазяїн охотник їх оставив просто. Убивав в Росію, а собак оставив і уїхав. Уся фронтова Донеччина, Луганщина, Херсонщина. Останні два місяці – північ Харківщини. Тварини у цьому притулку з усієї лінії фронту. Ця алабайка з пораненням носу – з Бахмута. От її оставили просто Валери, хазяїва, як і багато інших випадків. Уїхали, прильот прямо во двор, оттуда і отримали ранення в нос. Там тоді дірки прямо в великі, от, наверное, от такі дірки зверху були. Ну, дві операції перенесла. Тепер до себе підпускає лише одного з працівників – Андрія. Неподалік Оксі, вона з Куп'янська, Бім із Липців. Його історія стала вірусною у соцмережах. Бім півтора місяці вдома нікуди не уходив. От, не в тому, що чекав когось, от він іменно охороняв далі дом, надіждою, що к нему прийдуть. Так, виходи, виходи, виходи. Сильний парень, да? Давай, заходи. Тихо. У нього там було ранення на лапці, да? Бім, покажеш лапу? Власники Біма, виїжджаючи, кинули і його, і всю худобу. Йдеш ко мені? Там їх, якщо не соврати, більше 30 корів було вместе з телятами. Уже були мертві корови, які там просто трупи валялись. Виходить, ми починаємо їх з поля відганяти, щоб в машину загрузити. І оказались між нашими і цими уродами. Під обстріл попались і знайшли другий теленок, що місце з ним був. На день притулку треба 200 кілограмів корму. Це лише для собак, якщо на місяць – 6 тонн. Для теляти Роберт купує сіно. Надіжда Іванова. Після однієї з евакуацій з Вовчанська у притулку для тварин оселилася і Надія Іванівна зі своїми псами. Маришка, то Ельза, то Куця. Троє у вас чи четверо? Троє чи четверо? Четверо. Ага. А де четверта? Та десь сидить під кроваткою. Пані Надії 72. Так і живе від травня в окремому приміщенні корівника разом зі своїми улюбленцями. Що буде взимку, не знає. До гуртожитка, мовляв, не піде, бо ж собаки. А тоді як я їх бросив? Я не змогла бросити, мене не хватило совісті бросити їх. І це ж я тепер сидю тут через собак. Ой, а хата ваша ціла там? А де там розбита? 80% тварин у цьому притулку кинуті власниками. Роберт сотнями влаштовує безногих, прооперованих, контужених псів у родини в Європу. Загалом через нього пройшло вже майже 2500 тварин. Чотири мальчика, от ці світлі, всі мальчики, а та дівчинка. Чорненька. Їм десь возраст місяців 3, мабуть, вже. Кормів та грошей Роберт не просить. Допомагають міжнародні фонди. Головна підтримка, каже, приїхати і забрати тварину додому. Це найкраща фінансова допомога, бо звільняться вольєри і треба буде менше корму. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини. По всій країні нині оголошена масштабна повітряна тривога. Повітряні сили зафіксували зліт Міг-31. Винищувач є потенційним носієм ракет типу «Кинджал», тож подбайте про свою безпеку. За масштабним збоєм у роботі російських банків, що паралізував напередодні найбільші фінустанови країни-агресорки, стоїть українська розвідка. Про це Вікнам стало відомо з власних джерел у спецслужбах. Масована кібератака напередодні повністю зупинила чи значно ускладнила онлайн-роботу Альфа-банку, Сбербанку, Райфайзен, ВТБ, Газпромбанку та інших. Російські користувачі в мережі почали активно скаржитися на роботу платіжних систем, мобільних застосунків банків, особистих кабінетів, системи оплати послуг у громадському транспорті тощо. Перебої також зафіксували і в роботі основних мобільних операторів та інтернет-провайдерів РФ. Подекуди спостерігається нова хвиля перебоїв у роботі фінансових сервісів.
вдвічі більші втрати росіян у живій силі на фронті, ніж у силах оборони України. Про це в інтерв'ю британському виданню The Guardian сказав головком сирський. Їхня кількість убитих значно більша. Таку цитату генерал-полковника наводить видання. Також сирський порівняв свою тактику на полі бою з тактикою російських командирів. Вони, цитую, жертвували піхотою задля 100-200 метрів. А для нас дуже важливо зберегти життя наших бійців. Ми не захищаємо руїни на смерть, сказав журналістам сирський. Він додав, що не бажає досягти цілей будь-якою ціною або кинути своїх людей на безглузні міцні штурми. Тож іноді доводиться переходити на вигідніші позиції. Пригоди Іванчика продовжуються. З цієї вже фірмової фрази починаються десятки відеороликів військового 118-ї окремої механізованої бригади на псевдо «Хрест», що зажив собі слави популярного мілітарного блогера. Свої часто густо моторошні та зазвичай небезпечні для життя записи головний сержант робить на передових позиціях у розтрощеному окупантами Роботиному раз за разом, принагідно спростовуючи російські фейки про окупацію села росіянами. Всім привіт. Пригоди Іванчика продовжуються. Цей колоритний усміхнений бородань не лізе за словом у кишеню, а його фрази стають крилатими. Дякуючи пацанам і мужикам, і всім железними яєдлами, які стоять на передніх рубежах, обмінний фонд наш поповнюється. Його відео з розтрощеного Роботиного набувають сотень тисяч переглядів у соцмережах. Зупинка, школа. От можна було би в прошле вернутися. Довчитися! Оце зараз упало. Як це видно? Бог, Бог! Прилетіла. Гарнесенька така. Навіть брати там вчорашній день, от тільки знімати, тут FPV, бах, тут тарта, все, телефон кинув, побіг, щоб, ну, відео-відео, але чувство самосохранення є. Це той самий харизматичний мілітарний блогер Іванчик, головний сержант 118-ї окремої механізованої бригади на псевдо «Хрест». Одразу каже, зіркою соцмереж себе не вважає. Та ні, зіркою соцмереж – ні. Багато хлопців, як кажуть, не на харизматичні, але вони, хто стісняється, хто каже, та ну, не виставляють свої відео. Скільки у вас підписників? А то небагато, там до 40 тисяч. Свій супротив ординській навалі підприємець «Хрест» починав як волонтер, урятувавши сотні життів. Я з перших днів вивозив людей з Ірпеня, з Бучі, так як в воєнкоматі нас не взяли, так я був обмежено придатним. З Маріуполя людей, з власним транспортом. Ну, кожен день, ну, читайте, там від 10 до 20 чоловік, скільки і льожа, і бока, і стоя в мікроавтобус влазили, а їздив кожен день. От і читайте, там 2-3 місяці. Згодом 38-річний вінничанин таки потрапив до війська. І нині це його жорстка буденність, яку «Хрест» фіксує на камеру смартфона для своєї сторінки у соцмережах. Все, приїхав, дякуючи нашій артилерії і, так скажемо, БПЛА. Розвідали, знайшли, улупили. Де наші хлопці з железними яєдлами тримають оборону і помаленьку рухаються вперед. «Хрест» розповідає, узятися за відеоблогерство якось йому порадив побратим. Так як я старався всіх і стараюся тримати всіх на позитиві, весело і з юмором, вперед-вперед, крапали берет, там деякі у нас кажуть. Поэтому, я говорю, давай відоси, по-любому буде в тебе нормально. Ну і все, почали помаленьку записувати. На жаль, звісно, багато відео блокують, там, зі стрілкотньою, коли, або там евакуація дуже жорстка, скажімо так. Іван каже, завдяки своїй популярності в соцмережах має для себе та побратимів вигоди. Час від часу шанувальники допомагають донатами. Багато хто з Тік-Тока допомогу присилає, там, от, наприклад, прошлу осінь і зиму. Ми на TikTok підтримки виїхали грілки, спальники, карімати. Та насамперед, каже «Хрест», він це робить, аби вмотивувати та надихнути українців і принагідно спростувати побідоносні фейки російської пропаганди. Бо люди цим мотивуються, вірять в перемогу, не вірять у ці новини, що пишуть. А там пролізли, там накидали, там настріляли. Скільки раз казали вже, Роботіно взяли. Ні разу його не взяли. Нині вояки 118-ї окремої механізованої бригади збирають гроші на дрони, тож просять небайдужих відгукнутися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вік» на СТБ. Як розвивається український прапор на українській землі, а? Віримо в ЗСУ, працюємо далі.
Всім гарного дня. Єдині новини. Вона цілує його через дихальну маску і постійно поруч. У Дніпрі лікарі врятували життя 27-річного бійця Владислава з Донеччини. Чоловік спершу дістав тяжку контузію під час виконання бойового завдання, а нещодавно, коли їхав по ліки, потрапив в аварію разом з вагітною дружиною. Жінка відбулася переляком та подряпинами, а Владислав дістав переломи ніг, численні забої та травму голови. Докладніше далі. Вже добре почуваю. Неожиданно, не думав, що так швидко оклемаюся. Це вже третій день, як 27-річний Владислав заговорив в реанімації політравми. Та поки може робити це тільки через кисневу маску. Понад тиждень тому він дістав важку контузію на передовій. При виконанні бойових завдань отримав контузію. Був вибух снаряду, танкового снаряду на позиціях. І рядом нескільки метрів були розрив. Владислав лікувався у шпиталі на Донеччині. За декілька днів після травми разом із вагітною дружиною поїхав за медикаментами до Дніпра. Жінка була за кермом та на трасі подружжя потрапило в аварію. Водій їхав, він пішов на обгін іншого автомобіля і виїхав на зустрічну смугу, тобто на нас. Я була у тямі, я побачила, що чоловік постраждав, і я вибігла з машини, мені було страшно. Вагітна Софія відбулася переляком та подряпинами, а от Владислав дістав важкі травми. Він поламав ноги, забій мозку, пневмоторакси, забій живота і його ледь живого, непритомного. Після операції, яку провели, по суті, на межі Дніпропетровської Донецької області, привезли вже без селезінки з великою крововтратою. У лікарні Дніпра Владиславу зробили кілька операцій та перелили 2,5 літра крові. Зараз його життю вже нічого не загрожує. Апарати стоять. Треба час, щоб це все загоювалося. Є відірвані пальці на одній стопці. Але саме важке він вже пройшов. Владислав родом із Мирнограда на Донеччині. Проходив строкову службу і з початком повномасштабної війни став на захист України. Тоді і знайшов своє щастя – Софію, з якою нині чекає на сина. Ми планували дитину, ми дуже хотіли. Чоловік тоді, коли він дізнався, він був на позиціях. Я хотіла красиво, гарно все розповісти. Але я розуміла, що його не відпускали. Він дуже радий, він дуже чекає. Я догадувався. Софія теж з Донеччини, жила в Авдіївці. Вона щодня поруч із чоловіком у реанімації. Вже найближчим часом його переведуть до відділення хірургії. Далі реабілітація. На зустріч із сином подружжя очікує восени. Я дуже вдячна лікарям, бо вони дійсно хлопців підіймають. З дуже поганого стану. Хочеться миру, щоб все це нарешті закінчилося, бо війна вже дуже багато років. Мені було 10, коли це все почалося, мені вже 20, у мене вже майже буде скоро дитина. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Такі новини на цю мить, більше за 15 хвилин. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.